Шановні друзі, перший україномовний канал про практичну стрільбу в Україні та на чужині ЗП Груп. Сьогодні відео розмовного жанру зі мною в головній ролі. Трошки відповім на коментарі, тому що треба записати і власне відео, а не тільки робити переклади. Користуючись можливістю, хочу прорекламувати свій акаунт на Патреоні. Нещодавно відкрив цей акаунт. Patreon, хто не знає, платформа по збору донатів, тому що мені здалося, що відео, які я перекладаю з англійською, українською, є достатньо корисними, достатньо якісними і інформативними. Але, на жаль, вони досить ресурсозатратні, тому якщо збереться якась ініціативна група, яка захоче проспонсорувати цю діяльність, якщо набереться певна достатня кількість людей, спробую запропонувати якісь додаткові цікаві проекти для цієї групи. Але спочатку подивимось, чи будуть такі бажаючі. Тому всі бажаючі, шукайте внизу під відео мій посилання на мій акаунт на Patreon. Хто не знає, що таке Patreon, я там залишу посилання, як ним користуватись. Відписатись можна в будь-який момент. Платформа абсолютно безпечна, не переживайте. І переходимо до відповіді на коментарі. Так, відразу кажу, під яким відео, бо в мене воно отак все буде лентою. Я через адмін... через адмінку дивлюсь. Значить, відео «Поліція. Тактика». Переклад відео. Вау, круто. Коментар від Ярош. Вау, круто. Пам'ятаю, як дивився всю серію відео в оригіналі, перекладаючи, що в голові, а що в Google Translate, і тепер бачу переклад рідною мовою. Дякую вам. Шановний Яраш, будь ласка. Далі. Шановні друзі, дивіться, коментарі російською мовою я ігнорую в принципі. Ніякої відповіді на них не буде. З 2014 року я цілеспрямовано, власним коштом і власним часом займаюся розвитком україномовного стрілецького ютубу. Тому якщо вам лінь писати українською коментарі, мені лінь їх навіть читати. Окей? Дякую. Віктор, дякую, вітання з Варшави. Вікторе, передаю вітання в Варшаву з Отави. Далі. Відео, як стріляти те, чого не вмієш. Дуже доречні коментар від Павла Сталкера. Дуже доречні поради, мабуть, більш корисні, ніж вважається. Павло Сталкер, дякую, що вважаєте наші поради корисними. Хто не бачив то відео, перегляньте. Останнє відео. Пістолет, база, перша частина. Коментар від Остапа Джандри. Дуже крутий канал. Продовжуйте в тому ж дусі. Шановний Остапе, дякую. Будемо продовжувати. Якщо хочете, долучайтесь до мого акаунту на Патреоні. І тоді відео будуть виходити значно частіше. Алекс Науменко. Тільки сьогодні прийняв рішення займатися пістолетом. І тут таке. Дякую. Давайте ще. Те саме. Будь ласка, долучайтесь до команди на Patreon. Свят. Відео, догляд за зброєю, чистка, огляд, ремонт, базова інформація. Гіперінформативно, дуже дякую. Святе, будь ласка. За це відео хотів би залишитися. Додатково розповісти. Думав колись давно зняти таке відео, може навіть щось таке і знімав, саме про догляд і чистку зброю. Збирався його зняти і тут, і думав, що мені чистити. Пістолет, ну пістолетчиків в Україні, ну то ж їх немало, але я їх особливо не знаю. Рушниця мені ще не приїхала. Карабін чистити не знаю, а потім вирішив, навіщо взагалі оці почистці відео, їх мільйон... 100-500 тисяч. Краще спробую розповісти якісь загальні ідеї, як треба в принципі підходити алгоритмічно або методологічно підходити до чистки зброї. І мені здається, відео вийшло не дуже поганим. Хто не бачив, погляньте його, залишу посилання внизу. Орест Карпати. Добре, що в рушниці це все ще дивина, бо лягати з поясом на живіт – це дичина. Я відповів Оресту прямо тут, але відповім тобі ще й на камеру. В Італії, коли були, от там ми і стріляли якраз лежачи.
Для нас це була також дивина, несподіванка, і тому холостили ми в готелі, упор лежачи. Здається, пояси ми зміщували на спину для того, щоб вони не заважали лежати. До речі, вправа була кульова. Олексій Писарєв. Гарне відео, оригінал у мене в обраних вже кілька років. Рентало вміє стріляти на чемпіонаті світу в Швеції. Ходив за його сходом півдня, назнімав відео та набрався досвіду. Дякую Олексію. Не дуже я обізнаний і знайомий світом карабіну, тому я вірю, що Рентало вміє стріляти. Не дійшов я ще до карабіну, тому особливо з того приводу сказати нічого не можу, але ну так загально, як все-таки карабін я бачив в своєму житті декілька разів, навіть маю, зараз один. Та, мені здалося, що досить поради чіткі, і там, власне кажучи, особливо нічого і не скажеш. Всі розумні поради, вони короткі, і магічних таблеток не існує. А всі поради, все просте, воно все геніальне, воно просте. Да, будь ласка, йдемо далі. Василь Павлюк, оце традиційно. Пане Василь, дякую вам, ви нам під всіми відео залишаєте ваші коментарі. Доброго здоров'я, хлопці, дякую за вашу працю. Тримайте порох сухим. Навзаєм. Дякую вам, ЗП, ваша праця важлива. Олексій Писарєв. Цікаво торкнутися історії. Це під відео про Роба Лейтема. Від себе скажу, от Олексію і всім іншим, дізнався в перший раз про цього чоловіка, чесно кажучи, коли прочитав книжку Брайана Еноса «Практична Practical Shooting Beyond the Fundamental». Він саме цей Роб Лейтем писав анонс на цю книжку, не анонс, а як відгук самий перший, там в такому дусі. Якщо я комусь дозволю підійти до моїх студентів, то цією єдиною персоною буде Брайан Енос. І він згадує цього Брайана Еноса в інтерв'ю. Так, дійсно, серйозний дядько. Ще з того приводу скажу, можна сказати, що Ерік Графел серйозний дядько. Ну, та напевно, що він серйозний дядько. Але ті, хто йшли першим, їм цей досвід давався, на мою суб'єктивну думку, значно важче. То мені також цікавіше слухати його. Хоча і Ерік Графел крутий, всі круті. Але я розумію, що чим далі, тим легше схопити оцей перший досвід. Тому що дуже-дуже багато зараз інформації. Далі. Дякую за український контент. Бачите, люди хочуть український контент. Тому не лінуйтесь писати коментарі українською. Далі, відео «Що я думаю про Джері Мічелика». Це перше відео, яке я переклав. Ну, перше серйозне відео. Я так не був впевнений, що я впораюсь з таким завданням, як переклад такого здоровенного відео. Довго-довго наважувався, довго-довго технічно готувався, але зробив це. А потім я зняв своє відео, тому що я думав, це буде всього одне відео, яке я перекладу серйозне. Але воно з практикою приходить. Так от, Влад Ясинський. Роботу в суху – це основа і база стрільця на все життя. Візуальний прохід дистанції відкладається глибоко. В Ізраїлі це основа тренування. Про Ізраїль не скажу, нічого не знаю. Візуалізація. Коли я навчився візуалізувати, я навчився перемагати на довгих вправах. А коли я навчився перемагати на довгих вправах, я все частіше займався вищі місця. Візуалізація – це номер один. Це правда. Тепер коментарі під фільмом Джері Мічелика. Одержимі цього дядька зашкалює, хай йому грець, красава, хай живе Техас. Ну він взагалі з Південної Луїзіани. Він не з Техасу, він народився лише в Техасі. Але, да, я підтримую, дуже крутий чувак. Кросфіт і зброя. Відео, яке набрало за останній час найбільше. Досить сумнівне відео для мене. Ну, але якщо там бере участь чемпіон світу з практичної стрільби, чому би не перекласти? Хоча відео, як на мене, досить сумбурне, але прикольне. Я не проти такого. Хлопці, це бімба, запалюйте далі. Тарас Чернюк.
Дякую, Тарасе. ВМ. Дякую, було дуже інтересно. Це не так красиво, як спорт або кіно, зовсім не так, як комп'ютерні ігри, але таке життя. Це відео «Поліція тактика». Шановний ВМ, будь ласка. Щиро вам вдячний за мега-контент. Дмитро Зирянов. Це інтерв'ю Еріка Графела і інструктора Зіро. Це, здається, друге відео здоровенне, яке я наважився перекладати. Досить інформативно. Хто не бачив, подивіться. Насправді, більш яскраві відео, вони приваблюють більше уваги, але ж там немає ніякої інформації, їх ви можете дивитися зранку і до вечора. Проте отакі відео я раджу дивитися декілька разів, не тому що я їх переклав і вклав в них так багато роботи, тому що там є те, над чим варто поміркувати. І раджу ці відео переглядати час від часу. Просто киньте собі їх в закладки, потренувались там півсезону, передивились, потренувались півсезону, подивились. Ці люди, ну, простих слів не говорять, просто якогось такого пустопорожнього. Те, що, можливо, воно не вражає когось, то, скоріш за все, це брак стрілецького досвіду. Тому що, на моє переконання, там всі слова вартують того, щоб їх занотовувати собі в щоденник і перечитувати перед тренуваннями. Темп Войт. Вітаю, а що значить, коли жив в Україні? Це, типу, найоптимальніше вирішення безпекового питання – виїхати з країни? Ну, це, типу, сатиричний, саркастичний коментар. Дякую за коментар. Ну, я на саркастичні, сатиричні якісь зауваження, я не знаю, що відповідати, тому зазвичай я вам щось відповів, але я не знаю, що відповідати. Ви пожартували, я посміявся. Дуже добре. Кросфіт і зброя. Дизлайк, відписка, затупо переклали ще й погано чужий ролик. Трапляються і погані коментарі, точніше, негативні. Я от навіть запитав, мені цікаво стало, чим саме переклад є поганим. Ну, людина нічого не відповіла. Ну, то таке. Василь Павлюк, ну, як я вам казав, наш постійний глядач. Доброго дня, хлопці, дивлюсь ваші ролики і, чесно кажучи, завидую. З наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим тримаємо порох сухим. На що я відповів, дякуємо, але це лише переклад, тобто я там за камерою не стояв, це я просто перекладаю відео. Відгук нам, значить, Геннадій Пилипенко. Це відео, мій відгук на фільм Джері Мічелика. Дуже гарне відео, дуже важлива думка про свою базу знань для стрільців. Гарна секта вступаю. Дуже добре, Геннадію, хочете підписуйтесь на Patreon, не хочете не підписуйтесь, але ідея створювати саме корисну масив українських, український, україномовний, це одне і те саме, знань для того, щоб люди могли відчувати себе українськими, і українці могли читати і отримувати інформацію українською. Я вважаю, це мета, яка заслуговує на те, щоб її реалізувати. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Так нас вчив Тарас Григорович Шевченко, тож будемо слідувати, так? Знову пан Геннадій, шикарний переклад і потрібний контент. Вподобайка і комент. Дякую, пане Геннадію. Борис Щука. Ось так повинні проходити тренування. Дякую за переклад. Це до кросфіту зброя. Значить, чи так мають проходити тренування, чи не так? Я вважаю, що до тих пір, доки тренування проходить безпечно, ви можете тренуватись як завгодно. Щодо кросфіту, людей, які їм займаються, поважаю, сам їм займатися не хочу. Один раз мій друг, ми відвідали в якості глядачів змагання з кросфіту. Мені стало погано від одного споглядання, що ці люди роблять. Тому захоплююсь мужністю кросфітерів, але без мене, будь ласка. Але відео дійсно, мені здається, гарне. Максим, символ вогню. Дякую, Максиме. Лазерна борода. Дякую. Будь ласка. Монтаж пушка. Будь ласка. Ось це достойне просування української мови. Так тримати.
Це також відео кросфіт із зброєю. Ну, я ж кажу, підірвало. Ну, в масштабах українського Ютубу підірвало. Привіт, бандерівці, одразу підписка і лайк. Дякую вам. Олег Пахомов. В качка нарахував 3 проноси зброї через тіло та кілька розбиття кутів. Звісно, зараз прийдуть експерти з тактики та повадження зі зброєю під час війни. Звичайно, я буду сидіти в окопі та не відсвічувати. За відос лайк, дякую. Так, Олег, ну я вже відповів комусь, тобі подібне щось відповім. Ну, проноси за проноси, чесно кажучи, я не скажу, не хочу по відео казати. Да, напевно, що він там трошки проносив. З приводу гантелей і зброї, ну, треба бути безпечними, я згоден. Треба бути безпечними, підтримую 100%. Якщо є безпека, тоді робіть, що хочете. Нема безпеки, будь ласка, не документуйте самі себе і не створюйте обґрунтований хейт навколо власників зброї. Якщо хочете творити щось таке, що не відповідає кодексу стрільця, або як в нас тут називають Golden Rules, тоді просто краще не документуйте, не шкодьте стрілецькій справі. Це ж дуже просто. Якщо ви супер-супер готуєтесь до якоїсь місії, просто не знімайте себе на відео, бо що ж ви тоді за супер місіонер? От. А якщо знімаєте, то вже дотримуйтесь елементарних правил. Не направляй, не тримай палець на спусковому гачку, зброя як заряджена і переконані в своїй мішені. Переклад просто агінь, гідь далі. Українському Ютубу бракує крутих відео з крутим перекладом. Дякую вам. Олександр Прокопенко. Пане Олександре, будь ласка. Повністю згоден з вами. Українському Ютубу бракує таких відео. Приймайте участь в Патреоні. І відео буде ставати більше і більше і більше. Андрій Лебедєв. Зловив себе на думці, що такий переклад краще оригіналу. Дякую. Дуже приємно читати такі коментарі. Намагаюсь тримати свою пихатість поглибше, але ну а що тут такого, що українською щось може бути кращим, ніж оригінал? Це цілком, мені здається, реально. Я читаю переклади українською книжок, читаю їх в оригіналі англійською і не розумію цих людей, які просто з того, що прочитати книжку англійською, це просто якесь доторкнутись до якоїсь істини в останній інстанції. Не знаю, останню книжку, яку я читав, Барбара Оклі, прослухав цю книжку 3 рази українською. Ну, в мене час є на роботі слухати аудіокнижки, в машині слухаю. І потім прослухав її 2 рази англійською. Ну, я, от, серйозно, чудовий переклад, рекомендую. І підтримую вас. Не тому, що я переклав ці відео, а тому, що чому ж українською буде погано, чому ж українською буде гірше. Українською буде тільки краще. Тимош Сафранець, дякую вам. Будь ласка. Валентин Кравчук. Більше таких відео. Пане Валентине, Патреон під відео. Долучайтесь. Дякую за коментар, але можете долучитись і доларом, якщо того бажаєте. Олексій Пісарєв. Завжди були питання до кросфіту. Вправи однакові для власної ваги 75 та 105. З одного боку, легкі спортсмени більш витривалі, але витривалістю, але підняти якісь 100 кг – це дуже різні речі. Олексію, дивись. Я все згоден, що ти пишеш, все правильно. Ну, якось так розвивається історія людства. Спочатку людство щось вигадує, ну, от, знаєш, щось нормальне, знаєш, античні часи. Ну, там допетрили люди, як треба жити, як треба організовуватися. Потім іде вниз, починають все ускладнювати, вигадують християнство, святу інквізицію. Потім це все відкидають, ренесанс, потім назад. Ну, це десь так. Мені здається, практична стрільба – це моя власна думка, і це не значить, що щось інше воно погане. Але мені здається, що практична стрільба, сама ідея хіт-фактору, ну, вже мало чого можна тут додати. Але якщо комусь хочеться, і при цьому вони безпечні, вподобайка і комент. Проте,
згоден, що в стрільбі, практична стрільба, вона абсолютно самодостатня. Джигун X. 5 прострілів з револьвера менш ніж за пів секунди. Цікаво, це 5 влучних пострілів чи просто на швидкість випускання барабану? Я переклав ці слова і сам замислився, але там, якщо ви бачили, у відео є уривки, як людина стріляє з двох пістолетів. Я думаю, це тупо з двох пістолетів. За пів секунди 5 вистрілів в будь-якому виконанні, мені здається, неможливо фізично. З двох пістолетів можливо. Самооборона зі зброєю. Відео. Шерлок Холмс. О, Шерлок Холмс. Це моя улюблена книжка була в дитинстві. Прекрасно, все розкрив по поличках, а самооборона – це абсолютно необхідна річ, і застосовувати зброю необхідно тільки тоді, коли точно зрозуміло, що прийшло вбивати чи можуть покалічити. Все інше неважливо. Окей. Дякую за коментар. Наступний коментар. Наступний коментар на моє відео про відео Джері Мітчелика. Багато коментарів зібрало. Ага, стрілецький клуб Люфа. Дякую за створення україномовного каналу з практичної стрільби. Дякую за приклад фільму про Джері М. Про змінену реальність для мене це те, що стається з людиною, коли вона може зосередитись, відкинувши все зайве. Як приклад, от візьмемо перший стрибок з парашутом. Загальний стрес, нічого не можеш пригадати. Десь на п'ятий ти вже виходиш та бачиш випускаючи його обличчя, своє положення руки. І те, що коли комусь намагаєшся щось передати, то саме краще починаєш розуміти суть питання. Його методика тренувань, то, на мою думку, продовження його особистості та, можливо, ще те, що він навчався сам. Якщо те, що робиш, дає результат, то навіщо змінювати? Так, дякую за коментар, слушні думки про змінену реальність або про ментальність стрільця. Брайан Енос в книжці, над перекладом якою я також працюю, розписує ще в 5 разів крутіше, ніж Джері Мітчелик в тому фільмі. В тому фільмі дуже там він небагато розповів, до речі. Але так, це цікава тема. Олексій Пісарєв. Це краще, ніж гарний детектив. Тримаю в напрузі. Дякую. Я чемпіон відео. Та, Олексій, я сам не зміг відразу почати перекладати це відео. Я рази 3 подивився. І от коли пішли в нього міси, я реально з ним отак падав вниз. От коли він раз, потім там 11, вже в нього відрив від другого місця, потім 7, і потім знову міс. Реально так може бути? Та, реально ковбасить. Я радий, що я зміг передати ту напругу. Василь Павлюк. Пане Василю, дякую за ваші коментарі. Доброго здоров'я, хлопці. Нарешті довгоочікуване відео. Молодці, хлопці, так тримати, тримайте порох сухим. Навзаєм. Олександр Бенеллі. Молодці, так тримати. Чудово. Сігма-сігма. Відео про зброю в Канаді. Ужасна країна, людей роззброюють. В країні, в котрій немає зброї, не поважають таку країну ніхто. Фуфло і люди-раби. Ну, хай цей коментар залишиться просто так. Далі, відео «Все про мішені». Доброго вечора. Що потрібно, щоб отримати розряд або звання з практичної стрільби? Ну, я залишив посилання на сайт Федерації практичної стрільби. Це не до нас точно, це вам туди. Василь Павлюк, історія чемпіона, 5 відео. Хлопці, доброго здоров'я, де ви пропали? Пане Василю. Можливо, ви будете здивовані, але я маю постійну роботу, на яку я ходжу з понеділка по п'ятницю. Також я працюю в суботу в українській школі, і в понеділях я їжджу на стрільбище, ще там працюю. Ну, треную людей, так? Тому знімати відео не завжди виходить. Хочете, долучайтесь до Патреону. ВМ, вау, вітаю. Дякую. Так. Василь Павлюк знову. Пане Василю, доброго здоров'я, хлопці, дуже повчально, тримайте порох сухим. Навзаєм, слава Україні. Т.
Тимош, дякую, дуже корисне відео. Так, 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 давайте вже будемо завершувати, тому що чимало коментарів. Платон Петровський. Дякую, прослухав декілька разів. Гадаю, що не один десяток разів прослухаю. Дуже цікавий напрямок інтерв'ю з визнаними стрільцями. Як на мене, готовий план бесіди з будь-яким іншим, і в тому числі українськими провідними стрільцями. Чекаємо. Окремо подяка за переклад привітання. Це інтерв'ю Ерік Графел і інструктор Зіро. Пане Платоне, дякую вам за відгук. Я вже сказав, що та, мені здається, що цей контент заслуговує не тільки на вашу увагу, а на вашу підтримку. Мені здається, це свої відео мені важко оцінювати. Я не бачу в них аж чогось такого. Ну, це просто я розповідаю. Коли перекладаєш ті відео, тоді можна більш об'єктивно подивитися і понависмикувати тієї інформації, якої точно бракує в україномовному стрілецькому сегменті. Вибачаюсь. Алло? Привіт. Та ні. Наш український стрілець з нашої команди. Не можу не відповісти людині, тому вибачте. Дякую, корисно та цікаво. Василь Павлюк. Пане Василю, дякую за коментарі. Андрій Лебедєв. Супер переклад, озвучка, як завжди. Дякую, подивився з великим задоволенням. Це інтерв'ю Джей Джей Ракоси. Слухав. Я ще слухаю підкасти. Firearm Підкаст. Забув точну назву, можливо, трошки прибрехав. Я ще там його декілька разів, цього Джей Джей Ракосу, запрошували, то я там його вичепив, а потім знайшов його відео і переклав. Дякую за відео. Орест Карпати, будь ласка. Дмитро, Дмитро, круто, мед для вух, цікаве інтерв'ю, ще й Солов'їною. Ерік Графел, інструктор Zero. Бачите, українцям потрібно український контент. Саме він є медом для вух. Дуже дякую, було надцікаво. Це Браво 13, дай тягла. Андрій Лебедєв під інтерв'ю Ерік Рафел. Чудове відео, дякую. Денис, дякую за працю, цікаве інтерв'ю. Олексій Пісарев, дякую, важка праця, але дуже цікаво слухати. Думав перекладати коротенькі відео. Потім побачив оце Джері Мічелика, думав, ну хоча б одне нормально перекласти. А потім, як завжди, отак один матч організую. Організував колись маленький. Потім думав, може й більший можу. Затягує. Але реально велике інтерв'ю. От на 20 хвилин. Десь 14 годин роботи. Тобто це такий... не то, що робочий день, це так о 7 ранку сів за комп і о 9-10 вечора виліз за компа. Ну, це приблизно, як це працює. Тому і відкрив аккаунт на Патреоні. Долучайтесь. Михайло, дякую. Я сам знаю, як не просто перекласти адаптовано, а не у лоба. Лайк. Трошки сумніваюсь, тому що інколи несе і починаю таке навалювати, що думаю, так, щось я далеко від текста відійшов. Але намагаюсь, щоб фантазій моїх там не було. Але, звісно, це переклад художній. Я спочатку прослухав шматок, спочатку все відео прослухав, загальна ідея, потім шматками, потім шматок, переклав, ну і намагаюсь влучати, щоб же ж якось воно, ну, щоб коли говорить, то я говорю, коли не говорить, то не говорю, але не завжди виходить, вибачайте. Купити помпу чи рушницю, чи напівавтомат? Радіон Плугатаренко. Подивившись відео, все спрямовано на те, що півавтомат краще. Дуже суб'єктивно, все великими літерами. Але з власного досвіду скажу, що коли стріляєш вправо, вирішує навик володіння зброєю, все великими літерами. Шанси відстріляти з півавтомата весь магазин і не влучити величезні. В ту сторону не проходить, якщо це стрільба не по пляшках. Тим більше, коли стартове положення номер 3 зброя розряджена і патрони насипом, а не на модному поясі для квадлоду заряджання. За український респект, відео сподобалось, лайк.
Дякую, пане Радіон. З приводу того, що суб'єктивно, всі мої відео суб'єктивні. Це нормально, мені здається. А що трапилось? Так, будемо вже закруглятися. Давайте все, зараз 3 хвилини і завершуємо. Значить, моє відео про український МКПС. Хто не бачив, подивіться. 45 хвилин розмовляв. Вже шпиць захотілося. Дуже добре, що є такі відео українською і про близькі питання. Вас будуть хейтити. Пане Михайле, як не дивно, ніхто мене не хейтив. Отримав лише гарні відгуки. Бачите, тому не бійтесь казати правду. Вас будуть хейтити, бо історично в Україні не люблять говорити про недоліки організації через відсутність конкуренції і мінімум конкуренції у наданні послуг з навчання і не тільки. Активно стрільців не більше 300. Це на країну 40 мільйонів населення. Середній дохід, головна з них, бюрократія, отримання дозволів на придбання та зберігання зброї. Недоступність пістолетів цивільного обігу. Це я кажу як людина, що має 2 види зброї, 223 і 9х21. Зараз зменшив кількість занять через зміну пріоритетів. Але знаю одиниці клубів, де до вас віднесеться з повагою. Павло Васильович Каляда – один з небагатьох таких власників. Всім рекомендую тир, стрілок у броварах, амінь. Ну, якось так. Андрій Лебедєв. Гарна картина Шевченка. До речі, нещодавно прочитав «Homo Deus Ювал Ной Харарі». Він так класно описав різницю між ідеологіями, що я тепер бачу її всюди. Не знаю, не читав картину Шевченка, мені подарував учень в українській школі. Ось так. Доброго дня, пан Василь. Тримаємо поруч сухим. Знову пан Василь. Треба вам якийсь значок поставити, як постійному глядачу. От я вам навіть лайка не поставив, поставив тепер. Доброго дня! Дуже хотілося почути від вас вашу думку про такий турецький апарат, як BR-99 USCON з коробчатим магазином. Дуже мало інформації про даний апарат. Наперед дякую. Якщо з'явиться, можливо, така можливість, але з того, що ви написали, я не думаю, що в мене колись з'явиться така рушниця. Дивно, що в такого цікавого каналу про практичну стрільбу так мало підписників. Ні, це не дивно, це україномовний сегмент Ютубу. Хто не знає, вся Східна Європа підпорядковується Санкт-Петербургському відділенню Ютуба. Та-дам! І український просувається набагато гірше, ніж російськомовний. Але наполегливість нашої праці змінить цю ситуацію. Андрій Власюк мотивує. Чудовий переклад. Якби не знав, що ти озвучував, то й не впізнав би, як про нас з Тетяною. На сьогоднішній час стоїмо перед вибором. Так, ну ладно. Так, Андрію, дякую, вітання. Фух, я думаю, достатньо. Якщо цікавий такий, можливо, не дуже динамічний формат, то пишіть, буду відповідати. Ще раз агітую підключатись до Патреону. Трошки багато реклами, можливо, в цьому відео, але в минулих ніби такими речами ми не зловживаємо. Насправді рекламую Патреон лише тому, що мені здається, що напрямок перекладу американського досвіду, а він колосальний, є тим, що може стати нашою козирною картою для нас, українських стрільців. Дякую за увагу, пишіть ваші коментарі, ставите вподобайки, розповсюджуйте нас контент. На все добре. З вами був перший україномовний канал про практичну стрільбу в Україні та на чужині ЗП Груп. Слава Україні!